Ну, на мою думку, ситуація до початку сесії, до дня, складалася таки на користь, ну, скажімо так, кандидата Ширми. Чому? Тому що, якщо кількісно скласти мандати, мандати БПП «Солідарність», мандати «Самопомічі», мандати народників, опозиційного блоку, то, то ну, майже, скажімо так, 32-33 голоси, що дає змогу обирати. Але на сьогодні, коли ну, декілька депутатів від БПП, наприклад, теж же очільник списку Михайло Забродський, ну, немає його тут, по низці причин, мінус одна кандидатура, так? Потім той тиск в залі, який щинюється, потім не все так добре в «Самопомічі», я так розумію, тобто, і в інших фракціях. Отож, мені здається, що Шалька Терезів на сьогодні, як на мене, перед голосуванням, на яке ми не впливаємо вже, тобто процес запущений, але схилилося все-таки на Лабунську. Мені здається, з невеликою перевагою можливо її обрання. Ну, принаймні, я так вже прогнозую. Хоча до цього я говорив і думав, що Шальки Терезів дещо були на стороні Ширми. Ну, Ширма, по-перше, будемо казати, не наскільки яскраво себе повів, а дещо пригнічено, ну, на мою думку. Тобто, не такий, бо все-таки до йому дорікнули про деякі речі, які там чи мали, чи не мали місце бути, то інше питання. Але він, ну, менш яскравим був. Хоча це не основний чинник, який впливає на депутатів, бо вони вже зорієнтовані, як говориться, заточені на якісь речі, отож будуть голосувати так, як будуть. Все-таки, на мою думку, з невеликою перевагою, вирогідня перемога в цьому випадку, перемога Лабунської. Ми побачили вже чіткий розкол між Батьківщиною. Що? Ми побачили вже чіткий розкол між Батьківщиною і БПП, розкол Ради. Чи буде... Чи допоможе це ефективній роботі депутатському корпусу? Ну, напевно, не поможе, як завжди. На жаль, політична складова при всіх запевняннях будь-кого з кандидатів і Лабунської, і Ширми, і будь-кого буде присутнє місце. І тим більше вона буде все більше і більше робитися щілина більшою. І може потім стане прірвою. Ну, поки принаймні немає такої точки неповернення або точки все. Але конфлікт вже десь зріє і присутній, має місце бути.